Чи не всі види образотворчого мистецтва представлені у залах обласного художнього музею? Участь у виставці конкурсів взяли студенти художніх та дизайнерських відділень запорізьких вишів. Кожен з учасників представив по кілька власних робіт. Видно, що це роботи дійсно талановитих дітей, які колись стануть художниками, дизайнерами, архітекторами, проєктантами і так далі. Виставка-конкурс від сесії до сесії проводилась у три етапи. Перший – відбір творів у навчальних закладах, другий – власне виставка і третій – конкурс та нагородження переможців. Такий, знаєте, симбіоз всіх вищих учебних закладів і необхідність в тому, що сьогоднішні студенти і абітурієнти будуть бачити роботи творчі і будуть знати, чим вони будуть займатися в дальнейшем. Тобто це активізація і популяризація, в першу чергу, нашої професії – художнього образування і дизайнерського образування. Основна вимога до робіт учасників – творчий підхід, високий професійний рівень та правильне оформлення. Окрім класичного живопису та графіки, тут представлені і скульптурні, дизайнерські, роботи у стилі абстракціонізму, поп-арт тощо. Та не дивлячись на нововведення, для більшості студентів улюбленим матеріалом залишається олія. Техніка йде маслом з використанням мастихіна, кисті, масла, все. Його можна накладати слой за слоєм, і це якраз більше всього подобається в маслі. Що, якщо тобі щось не устраює, тобі щось не подобається, ну, можеш просто перекрити це другим слоєм. І ця картина, грубо говоря, може длитися безкінечно до тих пор, поки ти не скажеш «хватить». Цікаву техніку опанувала Поліна Лаврова. Вона створює свої картини за допомогою цвяхів та ниток. На одній з робіт, представлених на виставці, зображений її друг. Схожість вражає. Для однієї роботи дівчина використовує майже кілограм цвяхів та кілька котушок ниток. Вначале береться качественное дерево, в данной позиции это сосна. Можно брать и как бы любое другое. Потом покрываются специальной краской, далее набиваются гвозди и уже по теням, по фотографии делается сама картина. Наматывается нитка, то есть как бы образно рандомно, но при этом как бы сохраняется тень, то есть где-то меньше, где-то больше, где-то контур. Основні завдання виставки – це розвиток творчості обдарованих студентів та сприяння реалізації їхніх здібностей, кажуть наставники. А також підвищення престижу творчих спеціальностей та залучення провідних мистецтвознавців та художників до активної роботи із студентством. Такі виставки, вони дають можливість студентам показати, заявити себе світу. Це важливо. Вони повинні розуміти відклик якийсь, вони повинні взаємодіяти з тими людьми, на яких вони, собственно, тут, для чого вони все це роблять, да? Для того, щоб побачили і отримали якийсь емоціональний заряд. Виставка конкурсу художньому музеї триватиме до 28 березня. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.